Шокуючі кадри обстрілу Донеччини. Дивовижний порятунок дитини та чудова новина. Україна знищила ворожий склад безпілотників прямо на території Росії. Друзі, це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор і зараз розкажу усі подробиці. Ви ж поки що підтримайте нас вподобайкою і підпискою, щоб не пропустити найважливішого. Декілька людей, у тому числі піврічна дитина, були поранені під час обстрілу в Донецькій області. Російські військові завдали удару Покровському району на Донеччині 6 ракетами С-300. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Далі цитата. Під обстріл потрапили Покровськ, Новогродівка та Мирноград. Внаслідок обстрілів постраждало 10 осіб, серед них 4 дитини. Ще 5 людей шукають під завалами. За словами Клименка, у Покровську серед постраждалих – родина з 2 дітьми, 16-річним хлопцем та 6-місячним домовлям. Також поранення отримав 13-річний хлопчик. Через обстріл пошкоджено багатоквартирний та 9 приватних будинків, відділ поліції, автомобілі, гаражі. Але це не найстрашніше. Один зі снарядів вибухнув на подвір'ї будинку, де мешкала родина з 2 дітьми. Через обстріл було зруйновано дах та стіни оселя. Вся сім'я опинилася під завалами. Парамедик поліції допоміг вибратись з-під руїн чоловіку, в якого на руках було закривавлене немовля, розповідає Клименко. Оглянувши хлопчика, поліцейський закутав його та швидко доставив до лікарні. Як ти, зайчик, посмотри на мене. Все нормально? Лайка, і лайка, і лайка. Все хорошо? І лайка. Ні, там може бути і лайка. Все хорошо, зайчик, все хорошо. Зараз в больничку доїдем. Мой мальчик. Все нормально. Ложись, ложись. Все хорошо, ложись. Ложись, маленький, зараз доїдемо. Наразі Ілюша перебуває у лікарні. За словами медиків, загрози життю піврічного малюка немає. У Новогорівці ворог влучив у багатоповерховий будинок. Там поранено 13-річну дитину. Наразі на місці ракетного удару продовжують працювати поліцейські та працівники ДСНС. За їх даними, під завалами досі можуть знаходитися ще 5 людей, серед яких ще одна дитина. У Миргограді росіяни вдарили 2 ракетами із ЗРК С-300. Руйнувань зазнав відділ поліції. На місцях влучань всю ніч працювали ДСНС та поліція. Повітряні сили ЗСУ підбили підсумок нічної атаки ударами безпілотниками, заявивши в ранковому зведенні, що було знищено 14 дронів у південних, східних та центральних областях України. Згідно зі звітом, Росія в ніч на 30 листопада атакувала Україну 20 дронами камікадзе типу «Шахет». Крім того, про що ми вже детально розказали, по Донецькій області було завдано удару ракетами С-300. Атаку дронів відбивали винищувачі, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи, заявили у ЗСУ. Перша хвиля БПЛА була успішно знищена на Одещині. На жаль, уникнути влучання не вдалося. Під час нічної атаки у росіян були незмінні цілі – це військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури. Про це розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Цитую. Цілі незмінні, об'єкти, які вони хочуть вражати, в них є великі списки. Я думаю, що усі цілі, зрештою, відомі і їм, і ми можемо здогадуватись. Ми не можемо офіційно про це говорити, це є військові об'єкти критичної інфраструктури. Кінець цитати. Він зазначив, що ворог щоразу змінює маршрути польотів дронів. Але наші захисники знищують дрони не тільки в українському небі, руки ЗСУ дістають значно далі. У російському Брянську стався приліт по цілому складу з російськими безпілотниками. У місті пролунав потужний вибух. Місцеві зазначають, що гучно було в районі телецентру. В соцмережах здійнявся галас. Російські пабліки пишуть, що приблизно о 6 годині вечора декілька груп безпілотників атакували склад із ударними дронами «Герань-2», які насправді є перейменованими іранськими шахедами. Насправді, прекрасна новина, особливо після новин про Донеччину. І це ще росіяни будуть нам розповідати про те, як Україна знищувала дітей на Донбасі. Друзі, ми з вами не прощаємось, тримаємо вас завжди в курсі подій, співчуваємо усім тим, хто сьогодні потрапив під обстріл, і продовжуємо підтримувати нашу армію і, звісно, боротися на інформаційному фронті. Ви ж нам можете в цьому допомогти, ставте вподобайки і також підписуйтесь на «Фабрику новин».